Ну що ж, доброго ранку, друзі. Знову вам кажемо. Повертаємося до вас. Вже не самі. Будемо говорити з нашими гостями про Кубок України з футзалу серед дітей 2009-2010 року народження, який пройшов в українській столиці. Ну і не лише про цей власний захід, а про розвиток футзалу загалом на Закарпатті і у Мукачеві. Зокрема, з цього приводу будемо спілкуватися із нашими гостями. Я рада вітати Олександр Прожигач, голова правління футбольної школи «Синай», Шаленик Назар, віце-капітан футбольної школи «Синай» та Мар'яна Осуски, помічник головного тренера. Доброго ранку всім вам. Доброго ранку. Раді вітати вас в студії. Ну що, давайте трохи поговоримо, власне, про захід, який ви нещодавно відвідали. Цікаво, що вже так поза ефіром поспілкувалися, Закарпаття цього разу було представлене не одною командою. Так, і це дуже тішить, тому що на протязі шести років ми були єдині представники від Закарпаття. Зараз вже футбольний клуб «Карпати», і приємно, що це знову Мукачево, було представлене на всеукраїнському форумі двома командами. І для нас, і для футбольного клубу «Карпати» їхали дітки 2009-2010 року народження, їхали перший раз. Ну, це, знаєте, як газдиня перший раз кісто пече. Може вдасться, може ні, так? Так, але я думаю, що інші команди вже мінімум три рази участвували як в Кубку, так в чемпіонаті. То можемо сказати, інші команди їхали по п'ятому, шостому разу, ми приїхали перший раз. Тому було надзвичайно важко. Всім було важко. І нам було важко, і Карпатам було важко. Ми боролися, старалися, але правду сказати, що в досвіді, найголовніше в досвіді, ми відстаємо дуже. Ну, і ще, звичайно, майстерності нам бракує, тому роботи не початий край. Але як і у нас, так і у Карпат, діточки дуже перспективні, діти дуже хочуть грати. Я думаю, їм це дуже сподобалося. І тому прийде час, і ці діти, як і футбольного клубу «Карпати», так і нашої школи, ще покажуть себе на всеукраїнських змаганнях. Ну і, власне, зараз дізнаємося, чи сподобалося представнику підростаючого покоління, який відвідав, власне, цей захід. Назар, скажи, будь ласка, чи сподобалося тобі, що особисто для себе взяв? Можливо, з кимось познайомився, можливо, побачив, як грають в інших містах, і взяв для себе якісь висновки, зробив? Так, дуже було гарна столиця, і там дуже були сильні команди. Ми все набрали опита, і не хвилюйся, показали, не хвилюйся, все добре. Ну, насправді, сподобалося тобі? Да. Ох, поїдеш ще? Да. От скільки років ти займаєшся футболом? Два роки. Це твої перші змагання? Ні. Такого рівня перші. Такого рівня? Да, перші. В мене запитання до вас, як готувалися от до цих змагань діти? Я думаю, ви з ними слідкували, чи хвилювалися вони? Взагалі про моменти підготовки розкажіть. Ну, діти готувалися дуже серйозно, ставилися до всього дуже відповідально. Ну, не знаю, як інші дітки, в мене, наприклад, син був таке, що й ночі вставав від переживань. В нас діти дуже емоціональні, вони дуже відповідально відносяться до того, що вони роблять. Вони так навчені, в нас в команді така серйозна дисципліна. Ну, і дуже так, хвилювалися, дуже переживали. Але я думаю, що цей опит, це дуже багато їм дало. Вони здобули дуже, ну, дуже великі здобули, як, ну, і по футбольному розумінні знань, і по емоціональному, і як на командному рівні вони більш дружилися, більше проводили часу разом. Ну, і таке інше. У вас дуже незвична, як для жінки, посада, помічник головного тренера. От що входить у ваші обов'язки? Ну і от наскільки важливо, десь так от ви сказали, що у вас син грає у футбол, так психологічно десь так мама настановить усіх своїх діток. Ну, мама дуже наставляє так своїх діток, іноді навіть занадто, що так би не потрібно. Ну, перше, це, напевно, це фан-клуб. Ми завжди підтримуємо команду, завжди підтримуємо дітей всюди. Ну, стараємося їздити по можливості, підтримувати дітей і так далі. Ну, а інше, коли там вже тренер, що там просить допомогу якусь, це більш мені кажеться
моральна допомога? Ну, коли Мар'янка стоїть ззаді мене або біля мене, я чувствую себе в силі. Тому що, ну, оця підтримка. Жінка то є жінка. Ну, от бачите, друзі, якщо десь щось не виходить, задумайтеся, чи є у вас у команді жінка. Вона внесе свої корективи, ну, і, в принципі, підтримка гарантована. От як у вас бажання з'явилося показати себе в футболі, ну, не показати себе в футболі, а долучитися до нього? Ну, долучилася до футболу, напевно, ще з маленьких своїх років, тому що в мене тато активно займався вболівальним образом таким, що він завжди, ну, відвідував ці матчі в Закарпатті і в Україні. І я завжди, як маленька дівчинка, йшла завжди з ним. І в нас в родині, ну, якось так було закладено, що футбол – це святе, тому що, ну, тато виріс теж в такій сім'ї, що він, якби, племянник був знаменитого тренера Осуського Івана Івановича. Ну, і це якось так зародилося з дитинства. Всі матчі, всі чемпіонати світу, Європи і так далі – це завжди. Як дитина я, ну, слідкувала, дивилась. Замість мультиків вдома був футбол. Я вас дуже розумію, знаєте, от я росла у приблизно такій же родині, і тепер, коли хтось дивується, звідки я знаю футболістів, я завжди кажу, у мене брат і батько привчали з маленьких років. Пан Олександр, до вас знову запитання. Як показали себе от ваші вихованці на цих змаганнях? Перше, це психологічна складова. Треба дуже добре розуміти, що ми приїхали на такий турнір перший раз. До цього часу ми брали участь тут в області, в обласних турнірах. А ця команда ще не була ані за кордоном, ані за межами області. Тому перше, це дорога. Діти, звичайно, що діти полишили своїх батьків, свою маму, свого тата, приїхали. Це дехто сумував, вночі дзвонили батькам. Діти сумували, це дуже важко. Психологічний бар'єр подолати – це теж свого роду боротьба. Тому, як проявили себе, жодних нарікань з боку їхньої самовіддачі. Вони розуміли, добре розуміли, що вони представляють наше місто, нашу область. Тому по самовіддачі до жодного гравця немає ніяких претензій. Звичайно, як я вже казав, Назарчик, він займається 2 роки, Мар'янчин, син, займається 2 роки, і ще 2 хлопчиків займаються 2 роки. Все решта – це діти, які ще рік тому назад практично футболом не займалися. Зараз, через рік, вони на Кубок України. Дехто займався в інших клубах, там був на лавочці для запасних. Тому, скажімо так, перша четвірка і воротар – це діти, які 2 роки займаються у футболі. Для футзалу це дуже мало. 4 гравця, які 2 роки займаються футболом. Але в нас на даний момент 17 гравців 2009-2010 року народження. Тому запас дуже великий, і ми маємо надію, що всі 17 в свій час нас усилять. Але треба час. Щодо от суперників, як можете їх оцінити? Скільки взагалі учасників було? Скільки команд? І зі скількох куточків України? 16 команд. Практично вся Україна була там представлена. Команди надзвичайно сильні. Що стосується саме футзалу, ми ще раз переконалися в тому, що, на жаль, наскільки нам є над чим працювати. Але заняття футзалом починається з інфраструктури. Без інфраструктури заняття футзалом неможливе. Ми в цьому плані відстаємо дуже. У нас у Мукачеві, особисто ми культивуємо футзал вже 6 років, але ми не маємо можливості займатися на паркеті. Ну, ви розумієте, коли ми приходимо зі штучного покриття на паркет, це трошки є вже різниця. І щоб був повноцінний тренувальний процес, у нас повинен бути зал, у нас повинен бути паркет, стандартний майданчик 40х20, де ми можемо шліфувати всі майстерності техніки гри у футзал. Інші клуби, з якими ми грали, практично, крім Карпат, напевно, так як і ми, вони так само, як і ми, всі решта діти займаються на паркетах, тому наші діти перший раз побачили паркет. Ну, насправді, знаєте, досить таки сумно, але попри те, бажання є, і це дуже часто найголовніше. Скажіть, будь ласка, однак, все ж таки, якщо 2 команди представляли уже наш край і обидві з Мукачева, то чи можна говорити про все ж таки перспективність цього виду спорту і як взагалі він розвивається, як на Закарпатті, так і у Мукачеві? І чого реалізується це, про що ви тільки що говорили, з руками? Чи допомагають?
Я хочу сказати, що як ви знаєте, що на УЄФА, особливо УЄФА і ФІФА зараз приділяють дуже велику увагу розвитку футзалу в Україні. Також в нас в області. Ну я це моя приватна думка, але зараз буде зорганізована Ужгородська футзальна ліга, де також будуть дитячі змагання. Я чомусь думаю, це дуже добре, але я чомусь думаю, що там будуть брати участь переважна більшість команд, 80% все будуть ужгородські команди. В області за 20 років незалежності, на жаль, так і немає дитячо-юнацького чемпіонату по футзалу і по кубку. Коли ми не маємо систематичного регулярного чемпіонату, і ми їдемо на чемпіонат України, ми їдемо на Кубок України і граємо з львівськими, граємо з івано-франківськими, граємо із житомирськими, з вінницькими, із одеськими командами, які мають повноцінні чемпіонати, мають в сезоні по 20 ігор лише вдома в області, ви розумієте, а ми не маємо жодної. Досвіду могли б набиратися десь тут, а потім їхати. Наша школа, до речі, дуже багато років брала участь у Львові, у їхньому чемпіонаті. Ми один раз брали бронзові нагороди там, але вони ще дуже маленькі, щоб ними їхати у Львів. Але якщо ситуація не змінить, ми маємо запрошення з Волинської асоціації футзалу брати участь на Волині. Львів'яни нас приймуть, звичайно, радо. Просто їм треба трошки подрости. Ну, ситуація в області така. Якщо не буде дитячо-юнацького чемпіонату, ми можемо які завгодно організовувати футзальні дорослі турніри. Це все не вирішить питання, тому що потрібен регулярний дитячо-юнацький чемпіонат. Все впирається, звичайно, в інфраструктуру. Нема залів. Ну, якщо нема залів, їх треба будувати. Сподіваємося, що все ж таки вони колись будуть. Назар, в мене питання до тебе. На кого з футболістів ти рівняєшся? То хто? Твій кумир, можливо, є людина, яка настільки гарно грає футбол, що тобі б хотілося бути на нього схожим. Я дуже хочу стати футболістом, похожим на Неймара, Мбапе, Месі, Роналдо. Ну, приємно, знаєш, що ти не Роналдо і Месі вперше ту свою, так, знаєш, не першими вони в тебе йшли. От Неймар мене особисто дуже вразив у твоєму переліку. Скажи, будь ласка, скільки разів на тиждень ти тренуєшся? Ну, і от що відчуваєш, над чим ще треба попрацювати? Тобто, чи допомагає тренер, чи допомагають батьки? Я тренуюся 6 разів на тиждень, і я дуже задоволений цим, що і я думаю, що з мене виросте великий футболіст. Ми в цьому і не сумніваємося, чесно кажучи. 6 разів на тиждень, як може не вирости? От я собі також це подумала. Ну і от скажи, будь ласка, стільки часу ти витрачаєш на спорт? Ти трохи не схожий на своїх однолітків, тобто теперішнє покоління, кажуть, захопили гаджети, їм не до спорту. Все ж таки, чи можеш ти казати, що ні? Я тренуюся 2 години на день і ще у школі граю у футбол. Ох, цим не обмежується, я зрозуміла. Ти розставив всі крапки над «і». Пані Мар'яна, от у мене питання до вас, як до мами. От Назар каже, 6 днів в тиждень, 2 години на день. Чи невелике це навантаження? І взагалі, які відгуки у ваших дітей про тренування? Навантаження невелике, тому що вони переповнені енергією, силою, активні. І ми, як батьки, дуже чекаємо вже тренування, тому що це нам полегшення, тому що вони там багато втрачають фізичної енергії і так далі. І вдома вони спокійніші, в школі краще себе поводять. Ну, щоб ви розуміли, що тренування – це 2 години з тренером, але тренер ще їм дає додаткові завдання, які ще вони повинні вдома виконувати. Тобто, це ви не так представляєте, що дитина прийшла, тренування прийшло 2 години, прийшов додому, поїв і там спить і так далі. Ні, це вдома в нас прес, це підтягування, це віджимання, це такий образ життя. Тобто, дуже ми дістаємо за харчування, щоб правильно було, так? Там наставництво, чіпсів, хліб, да, менше хлібу, більше там овочів, фруктів і так далі. Ну, я рахую так, що це розумієте, це вид життя.
Це образ життя. Якщо ти дав дитину, це він в колективі, він займається в цьому клубі, тренер їх тренує 2 години, але вони ще мають кожен день завдання вдома, крім цього. От ваша дитина чи за власним скеруванням пішла от займатися футболом, футзалом, чи все ж таки ви десь повпливали на її бажання? І взагалі, як ви думаєте, як для мами, наскільки правильно примушувати дитину, ніж дати їй вибір самій? Ну, я по професії педагог, можу вам сказати, ну, я багато працюю з дітками якраз такого віку, от як мій син і Назарчик, ніколи не нав'язувала, це був його особистий вибір, і, до речі, і вибір клубу був особисто його, і, ну, я переконана в тому, що якщо батьки хочуть добро своєї дитини, то вони мають дивитись там, де дитині комфортно, і в якій, ну, сфері комфортно. Тобто, якщо це має нахили дитина до спорту, то зрозуміло, що я його не можу направляти до музики. Так? Якщо дитина має нахили до музики, то ми не маємо права заставляти до спорту. Він дуже любить футбол. Він як сам я додавлю від себе, перевів Мар'янку, що Міша, наш гравець, син пані Мар'янки, став найкращим гравцем турніру. І я вам скажу, що це така дитина, що якщо він буде трудитися, а я буду не злізу з нього, то у нас виросте наша закарпатська зірочка з Божою допомогою. Розумієте, це унікальна дитина, унікальний Божий дар. Тому що любий дар чи мистецтва, чи спорту, чи поезії, що би то не було, то є дар Божий. Розумієте? І то є. Треба бачити його гру. І всі тренера, ну, з ким я спілкувався, відзначали, що в цієї дитини є дійсно талант. Но талант треба вижимати, бо талантливі – то саме ліниві люди. І їх треба вижимати у 2 рази більше, як... Бо тот, хто не талантливий, тот і так має ту регулу, він і так хоче бути такий, як тот талантливий. Ну, а з талантливого треба, ну, Міша молодець. Ну, і знаєте, ще дуже важливо розгледіти цей талант і, в принципі, як ви сказали, ось так наполегливо вчепитися, да, і довести йому, що йому це треба. Ну що ж, підсумовуючи нашу розмову, я думаю, що можна сказати, є куди рости, є ким пишатися неодмінно. Ми дякуємо вам за те, що завітали сьогодні до нас. Нових перемог, успіхів, здобутків вам бажаємо. Сподіваємося, про них ще неодноразово поговоримо в нашій студії. Прощаємося із гостями, але не прощаємося з вами.